сьогодні новина. Нас обікрали саме в машині. Я просто пишаюсь тими людьми, які це зробили. Мою реакцію на крадіжку бачила інша людина. Тип супермаркеті. Зараз вам покажу нашу корзину. Зараз я їх спитаю, чи вони не знають, хто це був. Треба буде зараз уточнити, бо я бачу, тут пацани сиділи самого вечора. Треба зараз буде уточнити. Тут питаюся, може вони знають, хто це. Обережними, бо одного разу приходить чоловік з Норвегії. Приходить, буквально от місяць тому прийшов учасник. Доброго ранку! Доброго ранку, чемпіони! Сьогодні новина. Нас обікрали саме в машині. Я просто пишаюсь тими людьми, які це зробили. Тому що вони зробили це так тонко. Я забув закрити вікно. Вони залізли, вкрали дитяче сидіння, вкрали стіл і вкрали ще один стілець. Ну, тут з нас, ми просто припаркувалися в такій зоні, там, де багато алконавтів. От дивіться, все пиво розкидане і тому подібні речі. Приходимо, сидіння згорнуті, порозбирали речі. От. І вони, зараз я їх спитаю, чи вони не знають, хто це був. Треба буде зараз уточнити, бо я бачу, тут пацани сиділи самого вечора. Треба зараз буде уточнити. Дуже питаюся, може вони знають, хто це. Ні, це не вони. Так ось по підсумку, там спортивні елементи, резинки, стіл, парасолька, дитяче крісло, ну і купи там миючих засобів. На що це людям? Не знаю. Ну, в загальному десь на євро 150-200, ну, може 300-250 приблизно, так. Позабирали речі, які ми навіть не використовували. Деколи там блиски були для світла, ну, таке. Мій косяк, тому що я не закрив. Я не закрив, бачиш, вікно, закривайте вікна, тому що вони зробили хитро, дуже розумно, боже. Я просто зараз тільки зрозумів, як вони розумно зробили. Ми з Настею перевірили, вони, значить, відкрили через заднє вікно, хтось маленький заліз всередину, відкрив основні двері, тому що по правилах безпеки основні двері мають відкриватися. І все. І далі вони вже могли собі через великі двері виносити все, що вони хотіли. Ну, вони винесли крісло і тому подібні речі. Тому десь така штука. Ось. Ух, скільки мух, скільки мух. Все, поїхав. Тому будьте обачні, будьте дуже обачні з такими штуками. Дуже обачні. Записали, закупили. Дівчатка. Так. У-ху. Супермаркет. Зараз вам покажу нашу корзину. Так, я поділюсь трішки з вами. Ну от, щодо крадіжки, так, про яку сьогодні був трошки на емоціях, міг вам записати. Емоції наступні. Тобто ми приходимо, автомобіль закритий, але одночасно відкритий. Тобто, так як я вчора забув вікна закрити, тобто я їх опустив. І не підняв, бо вони затемнені, і коли темно, не видно, що вони закриті чи відкриті. Це мій косяк, я не звернув на це увагу, я признаю. Тобто, це от помилка мені обійшлася, там, як ми проаналізували, що в нас крали. Так? Крісло для дитини, в принципі, ми вже його можемо заміняти на доросле, тому що їй плюс 3 роки, бо в Іспанії не можна їздити до 3 років без крісла, а коли більше 3, то можна. Ну, там треба таку підставочку трішки купити, ще одну маленьку, то, в принципі, якраз мала бути заміна. Столик, який ми використовували для пляжу, якихось походів, там, поїздок. Ну, і одне крісло. Одне, тому що друге, мені здається, що їм просто не вдалося витягнути, воно було близько до того, щоб витягнути. Але вони його не змогли, тому що хтось там під'їхав, напевно. Я, в принципі, знаю, хто це під'їхав. Він, один дядько, вчора припаркувався 3:30 ночі. Якраз сьогодні його зловив. І це була дуже цікава історія. Він мені розказав, що в той момент, коли він під'їхав, дві машини поїхало і два мотоцикла поїхало. Я кажу, а які це машини? Білого кольору. От, так що пам'ятайте, що в світі немає нічого такого стабільнішого, чим твоя душа і твоє серце. От ти зараз дивишся це відео, я хочу сказати тобі, вкладай в себе, інвестуй в себе, люби себе, турбуйся про себе, тому що ніхто, крім тебе, не зможе відновити все внутрішнє. Тільки лише все на тобі. Ти відновлюєш свій внутрішній світ, своє бачення, свою візію. Немає людей чи речей, які тобі десь принесуть радість. Тобто, вони можуть принести в моменті радість, а потім, коли їх вкрадуть, можуть принести тобі сум, смуток. І знаєте, мені прикро, що
я відчував таку ніби хаотичність, бо мою реакцію на крадіжку бачила інша людина. Ти от просто представ собі, як безглуздо. Я нервував через те, що я вийшов не красавчиком перед своїм сусідом. Бля, ну вибачте мене, ну реально. Таке безглузде в голову лізе. Перемикайся завжди, завжди входь в систему любові до себе. Ти себе любиш? Любиш. Прикольно, все. Любов до тебе, в тебе до себе сильна? Сильна. Клас! Клас! Все, більше нічого не потрібно. Далі ти все здобудеш по-новому. Ми вчора якраз лише і проговорювали з Настею. От ви вчора гуляли по парку, кажу, я готовий втратити. Якщо я втрачу щось фізичне, та? Гроші, якісь штуки. Дякувати Богу, що взяли грошима. Дякувати Богу, що взяли так. Я би ще їх обняв для того, щоб вони мені сказали, що вони не бояться, що все добре. Вони можуть користуватися тими речами, тим столом, тим кріслом, якимись шмотками нашими. Якісь кросовки там були старі. Багато речей. От, реально, документи вони не знайшли. І окуляри, які коштують 50 євро, вони не знайшли. Документи і окуляри, приблизно там, вартують то все, що в принципі вартує те, що вони взяли. Якщо на чорний ринок це продати, то там взагалі 30-40 євро максимум вони отримають. Але дай Бог, щоб вони це не продали, бо там були спортивні резинки, спортивні знаряддя. Ти кажеш, о, там резинки були, там це було, баскетбольний м'ячик був, якісь там іграшки. Нехай бавляться, нехай насолоджуються тим. Якщо їм це реально потрібно, нехай цим бавляться. Там були якісь тряпки, тобто, це все така штука, що можна докупити. Але ментальний день ти не повернеш. І як ти проживаєш його сьогодні? Завжди собі над цим думай і задавай запитання. Дякую, що ти зі мною. Я люблю те, що ти зараз робиш. А те, що ти зараз робиш, ти відчуваєш внутрішньо, що є щось дуже важливе, цінне, яке ти потребуєш доглядати щоденно. І з точки зору харчування, активності, любові до себе. Бо якщо цього не робити, твій смуток буде переростати в якийсь тупий, агресивний стан, і весь світ тебе буде дратувати. Дякую. Ви не представляєте, що сьогодні трапилось, чемпіони. Привіт. Дякую вам, що ви зі мною, дякую, що довіряєте. Сьогодні будемо розбирати запитання. Прикиньте, якщо інші соцмережі мене не чули, бо виявилось, програма виключила мікрофон, вимкнула його. Сьогодні мою довіру було зрушено, так? Мою довіру було зрушено по тій причині, що я така людина дуже довірлива. Тобто, і мене сьогодні, точніше, автомобіль пограбували. Вкрали дитяче крісло, там, всякі штучки, які були, знаєте, для тренувань, якісь там такі прикольні штучки. Але саме цікаво, що я дуже сильно довіряв Іспанії, дуже сильно довіряв, тому що я одного разу потрапив в таку класну ситуацію, просто не повірите. Я їхав, ще раз повторюсь, TikTok, сорі, що я так повторюсь, бо тут мене не чули просто люди. Їхав в Італію, я почав приготовлювати все, там збирати з машини речі, виносити їх. Тобто в Іспанії мені здавалося, що тут якби люди більш-менш адекватні. Та? В плані, хто там буде лізти тобі в машину, красти там дитяче крісло, стіл. А виявляється, що мені тоді просто поталанило. Я припаркував був автомобіль, почав розносити всі речі з автомобіля і випадково забув його закрити. Це був вересень, ми мали подорожувати по Італії. І ось ми поїхали, полетіли в Італію, а машинка була закрита. Автомобіль просто був відкритий, бо я так педантично все хотів витягнути, поскладати, що забув її закрити. І в той момент ніхто навіть не додумався відкрити автомобіль. А вчора буквально я приїхав пізно вночі, ми з сім'єю гуляли, поїхали в супермаркет, тобто Алькампо, Ашан такий тут є, у нас теж такий є. І знаєте, що відбулось? Я забув закрити вікна. Два задніх вікна забув закрити. І мене пограбували. Мене пограбували, тобто взяли, витягнули дитяче крісло, стіл, який ми на пляж завжди брали, крісло, яке ми брали на пляж. Загально, якщо брати по-новому, втрата десь 200 євро, 250. Вони прям залізли в машину, вони прямо все виковирювали звідти. Ви розумієте, про що йде мова? Я забув на 2 тижні, коли летів в Італію закрити автомобіль. Ніхто навіть не заліз. Ніхто. А тут я просто випадково відкрив вікна. І, люди завалилися там.
четверо людей, і вони там продзвонюють один одного, приїжджають, хтось залазить в салон, відкриває передні двері, виносять крісла. Я того не бачив. Ну, просто сценарій, який я собі вибудував, це отакий сценарій. Тому хто там собі думає, що за кордоном ілюзорний порядок? Поліція ніколи до вас не приїде. Ну от ти дзвониш їм, а приїдьте, напишіть заяву. Ну реально, тобто це смішно. Коли машину стукнуть, поліція автомобільна приїде, та, або поцарапають. Але коли тебе грабують, ти можеш дзвонити, ну почекай, тебе пограбують, а тоді ти вже будеш дзвонити в поліцію, писати заяву, і можливо вони знайдуть цих людей, хоча вони перед тобою можуть бути і грабувати тебе. Тому, будь ласка, ті, хто думають, що в Іспанії ілюзорна картинка, не думайте. Тобто будьте готові, що вашу чесність, вашу доброзичливість розтоптають. Особливо, до речі, в нас також були двері, знаєте, от є такі ворота, ворота з алюмінію. От є такі двері, і в кожному будинку є свої ворота. Я сплю на першому поверсі, дрімаю, у мене тоді була якась така важкість, інтуїція мені підказувала, що Ростику, щось не то, щось внутрішньо ти так себе дискомфортно відчуваєш. І в ту саму ніч оцей дискомфорт, ця інтуїція мені підказала. Бо я дуже погано спав, я пішов вниз, і там просто глибокий сон заснув, і ті ворота винесли алюмінієві. І ми потім знайшли, хто це виніс, і поліція нічого з ним не зробила. Тому будуйте собі ілюзорну картинку, що в іншій країні десь безпечніше. Ну, в мене такого в Україні не було, щоб, наприклад, хтось там в 2015-му чи 2014-му році, коли я там був в Україні ще, взяв її і хотів в мене, наприклад, браму стерепетити. Ну, такого не було. А тут за наркотики дуже велика кількість людей йдуть на такі ризики. Ілюзію вимикайте. Я, наприклад, все рівно буду залишатися вірний тим людям, які вірять в щось більше, в щось велике. Бо для мене, ну, це для мене урок. Та? Тобто, я так проаналізував, знаєте, і я зрозумів, що Бог благословив, тобто, що вони якось так акуратно це все організували, але я вже там не хочу паркувати автомобіль. Ну, тобто, в тій ділянці я не хочу просто його паркувати. Взагалі, в мене була там думка змінити місце паркування. Причому там освітлено, ви не думайте, там не так темно. Я деколи у Львові з батьком паркував в таких темних районах, що там просто могли із колесами винести автомобіль. І нічого не було. А тут, в Іспанії, на світлій зоні, тобто десь третя ночі, третя, друга з половиною, вони це все організували. Це такий маленький лайфхак, я сьогодні погано спав, знову ж таки, в мене була інтуїція, що мене сьогодні, що знаєте, от, в щось таке рідне, в твій простір, в твою домівку. Автомобіль – це моя домівка, тому що в мене завжди там були з собою речі, які я міг поїхати на будь-який пляж, я міг поїхати в гори. Привіт, пані Олено. Поїхати в гори. І завжди розкласти собі столи. Тобто, виходить так, що документи на машину вони не знайшли. Вони були в бардачку, який вони не помітили. І окуляри теж, прикиньте. Тобто, вони взяли такі великі габаритні речі. Якщо вони їх продадуть, ну, наприклад, на чорному ринку, вони зароблять, ну, не знаю, євро 50. 50 євро. Там, наскільки я зрозумів, бо я сьогодні зустрів якраз чоловіка, який приходить до свого автомобіля, я кажу, а він був біля мене припаркований, я кажу, ви коли припаркували сьогодні? Він каже, ну десь третя ночі, третя з половиною. І він мені розказав, хто був, які машини, які мотоцикли. Я буду відслідковувати. Чуєте мене? Супер, дякую. Мені цікаво просто подивитися, знаєте, я дуже дякую, що вони зробили таку зачистку, бо я така людина, мені було страшно, я стільки мав речей різних, та, стільки прив'язок, я не люблю прив'язуватись до місця, тобто мені, от в будь-який момент все може змінитись, та, ми знаємо по ситуаціях в нашій країні, тобто в будь-який момент все міняється і ти маєш мігрувати, а коли в тебе багато прив'язок, це вже старість. І в мене десь був такий підсвідомий страх з купівлею квартири, там, тому подібних речей. Я, коли, наприклад, от, 2 роки тому купував свій автомобіль, в мене була думка, що собі обрати, купувати, наприклад, квартиру в Іспанії, чи купувати собі автомобіль моєї мрії. І в мене була така дилема, бо я зрозумів, квартира мене прив'яже. В будь-якому випадку ти вже стаєш прив'язаний. Особливо дуже багато іспанців купують квартири, знаєте як? Вони купують квартири в іпотеку. А ну зараз я перевірю одну штучку. Секундочку, будь ласка, секунду. Нікуди не йдіть.
Так. Ах, окулярчики мої. Я думав, що не їх вкрали, а вони тут були в офісі, прикиньте. Тільки що перед вами сталося чудо! Я думав, що ці окуляри від Nike, вони їх вкрали, а вони тут. Бачите, прикол, клас. Фух, слава Богу, знаєте, бо самі окуляри коштують більше, ніж все, що вкрали злодії. Я дуже дякую Богу, що так трапилось, що саме вони не знайшли документи, бо документи на машину, потім це все відновлювати, доказувати, це би було дуже багато мороки насправді. Я вам обіцяв сьогодні дати відповіді на запитання по нутриціології. Чи у вас були такі ситуації за межами кордону? Чи вас грабували? Напишіть, будь ласка, от в коментарях. Чи у вас були такі ситуації, де вас грабували за межами кордону? Що ви собі будували ілюзію, там Великобританія, Німеччина, там Іспанія, самі безпечні країни, або Сполучені Штати Америки, або Австралія. І ви такі виходите і вас грабанули. Ви були свідком, о, як в Сан-Франциско при нас розбили вікно і вкрали рюкзак. Це було дуже страшно. Пані Олено, Боже, як я вас розумію. Знаєте, я навіть нічого не зробив, якщо б я підійшов до автомобіля, ну, що би я їм зробив? Я би прийшов, сказав, ну, хлопці, типу, так не робиться. Тут взагалі була дуже класна картина, зараз я прийду до відповіді на запитання, ще вам розкажу одну історію, щоб ви розуміли. Сляція. Долучайтесь. Один дідусь захищав свій будинок від злодіїв. Уявіть собі, що ви в Іспанії, у вас є власний будиночок. І ви, значить, такі... Живете собі в ньому, насолоджуєтесь життям. І до вас просто приходить злодій у ваш будинок. Приходить злодій і грабує. І ви такі, о ні, ти робиш дуже погано, не можна грабувати мій будинок. А він далі починає грабувати. І ви якби, як справжній захисник, сторож свого дому, починаєте захищати свій будинок. Потім приїжджає поліція, тобто ви дали якийсь там тілесний опір цій людині, так? Приїжджає поліція, і потім проходить судове рішення, вам дають штраф. От так цьому чоловіку дали штраф на 200 тисяч євро. Тому, що захищав свій будинок. Тому, хто захищав свій будинок, дали штраф на 200 тисяч євро. І... Що ви думаєте? Заключення. Не можна захищати свою власність в Іспанії. Отак. Трішки розвіє вам ілюзію? О, бачите, пані Олена пише, що можуть пристрелити в Америці, якщо ти будеш захищатися. Ви прикиньте, от просто уявіть, наскільки безглузда система внутрішня, так? Тут в Америці пані Олена вже там проживає довго, це наша клієнтка, пані Олена, доброго здоров'ячка, вона в нас була 6 місяців на раціональному харчуванні, чи я не помиляюсь, може 8 навіть, 8 місяців пані Олена, виправте, якщо я помилився, і вона от живе в Америці весь час. І вона каже, що в Сан-Франциско краще, коли грабують, просто дивитися і аплодувати людям. І знаєте, так само в Іспанії. В Іспанії тебе закон покарає, а в Сан-Франциско сам злодій. От прикол. І як після того відчувати доброту та безпеку до людей? Як? Я, наприклад, не можу цього зараз відчувати, тому що в мене дуже змішані відчуття. Хто не знає, хто тільки щойно долучився, та? Мою машину обчистили буквально вчора вночі. Та, це була моя помилка, я не дозакрив вікна, і, в принципі, злочинцям було легко відкрити там двері. У мене не було нічого там цінного. Одне, що було, це документи там і окуляри. Ну, дитяче крісло, в принципі, дитина вже з нього виросла. Тобто я навпаки радий, що люди собі взяли там спортивний матеріал, вони його отримали. Тобто, можливо, навіть хтось буде з них тренуватися. Ну, прикиньте, тобто для мене це мотивація, що люди можуть і почати тренуватися. Там стіл буквально на пляж і крісло. Ну, коврики, якісь там лампи, підсвітки для зйомок, відображачі чи як віддзеркалювачі, світла і все. Ну, не було нічого такого сильно важливого. І мене це дуже сильно здивувало, що
люди можуть йти на таке. А найгірше, що ти можеш робити в Іспанії, це захищати своє майно. От пані Олена пише, є в нас такі магазини, коли спеціально приходять вечором, грабують і вибігають з магазину. І охоронник не має права вибігти вже за ним, тому що товар вкрав крадений на суму менше $900. До речі, та, є така штука, в Іспанії 400 євро. Тобто, якщо ти крадеш менше на 400 євро, і ти, наприклад, був не спійманий оком, та, що ти там ставив, Ростик, вкрали ці окуляри, які я дуже люблю. А які ви любите окуляри? Вам подобаються мої окуляри з відео, та? Оці найки такі класні, широкі. 400 євро, якщо ти крадеш, тоді тебе затримують. В мене був клієнт, гвардія цивіль, тобто королівська гвардія. Роберто, ви, напевно, бачили його результати. Дуже часто наші помічники, дівчатка, Ліля, Христина, вони публікують ці результати в стрічку. Ці окуляри є, пані Олена. Слава Богу, вони є, вони залишились у мене, ці найки, буду в них знімати відео, на слава Богу. От. І цей Роберто каже, ми, каже, затримуємо людей, які вкрали, наприклад, там відеокамеру з машини, бо у нас тут вулкан є, і вулканічна поверхня, там такий національний парк. І там дуже часто приходять люди. Туристи приїжджають, паркують свої автомобілі, щось лишають, типу рюкзачок, якісь ще там щось, вони розбивають вікна і крадуть. Ось. А ну, там 400 євро і більше має бути, щоб поліція могла щось придумати з ними, тобто гвардія цивіль. А коли ти в магазині крадеш, тобто і охоронець тобі підходить, щось говорить, покажи рюкзак, там при всіх починає відкривати, ти можеш подати на нього денунція, і цю людину, цього охоронця, покарають, звільнять, і ще плюс ти з нього висудиш якусь компенсацію. Прикиньте, тобто тобі не мають права, по-перше, навіть представити сумнів, що ти щось вкрав. У мене один раз було таке. Тобто я їду з коляскою, з Донею, та? І продавщиця така побачила в мене з іншого магазину якийсь продукт. Я її можу зрозуміти, та? Вона десь там, можливо, була зла. І вона почала там тикати пальцем, кричати. Я там все повитягував, кажу, дивіться, у вас є такий, це інший магазин. Кажу, це Гіпердіно, а ви мені зараз говорите про Меркадон. Ну, серйозно. І вона така була зла, агресивна. І я міг за її підозру подати на неї, тому що вона не бачила, як я собі ставлю, наприклад, якісь там продукти в коляску. Вона просто прийняла рішення, що я такий поганий, що я там ніби злодюга і щось краду. Вона не знала, з якого я магазину взагалі це отримав. Я купив це в іншому магазині, вона мене хотіла звинуватити. І я міг подати на неї в суд, її би звільнили з роботи, заборонили працювати в соціальних службах, тобто навіть в контакті з людьми там в магазинах. І плюс я ще міг би з неї вибити гроші. Тобто, тут продавцю чи там охоронцю вигідніше тебе проігнорувати, зробити вигляд, що він якби працює, і все, прикиньте. От така от законодавча схема Іспанії. Тому будьте готові, поділився накипівшим, та? Тому що це відбулося зі мною. Тобто, коли я собі уявляю, та, як там злодії от залазили в мою машину, в принципі, в них був повід, тому що я не закрив вікно. У мене були випадки, коли я взагалі не закривав вікно, і все було cool. Та, тобто, ну, просто поталанило, просто парковка була не та, момент був не той. І я десь відчував внутрішньо, що треба очищатися. Завжди дослуховуйтесь до своєї інтуїції. Багато людей, які мені приходять і кажуть, Ростику, я така рада, що я дослухала з інтуїції, пішла саме до вас. Я хочу вам виразити от те, що я якось внутрішньо відчуваю, що мені потрібно з вами працювати. Візьміть мене, та, або там, я вже 2 місяці з вами, я внутрішньо відчувала, що мені це потрібно. І я розумію, що це потрібно. Бо коли нутро, наприклад, вас не кличе до мене, це нормально, краще не йти. Коли у вас внутрішній світ підлаштовується під євростандарти, тобто ви готові спробувати щось раціональне, нове, тоді вже відчуваєте серцем, що це потрібно. Круто, бо я вчора цілу ніч не спав. Мені крутило в голові якісь кадри, тобто доня, там, дружина, всі сплять, а мені якось не спиться. І я, знаєте, коли заснув? 4:00 ранку. Я пішов вчитися, розписувати плани, якусь ідеологію будувати. До того часу, поки мене грабували там в автомобілі, та, я не міг заснути. Мене інтуїція каже, та вийди, там, подивись. Тобто, мене щось муляло всередині. Я не міг спати. У мене це було так само, коли вкрали оці двері металеві. Прикиньте. Чи у вас були такі ситуації за межами кордону? От хто був за кордоном, крім... Пані Олена описала, що в Америці взагалі твориться така ситуація цікава, що там грабують на рівному місці, так? А от хто був ще в якихось країнах, хто має якийсь досвід в цьому плані? Скажіть, будь ласка, цікаво вас послухати. Тіктокери, що ви скажете? Були у вас якісь досвіди? Вкрали вас щось?
Пані Олена пише: оце як я прийшла до тебе на курс, були найкращі дні. Так. Саме кращі дні були. Вау, круто. Оце я так прийшла до тебе на курс завдяки своїй інтуїції. Блін, класно, пані Олена, дякую вам, дякую. Бачите, круто. Це самі кращі дні були, прикол. Та, я кажу, треба відчувати, тобто не треба себе насилувати. Блін, я піду зараз до дієтолога, там, до того чи до того. Та боже, рано чи пізно ви всі прийдете до раціонального харчування. Рано чи пізно ми всі прийдемо до цього. І як би не було, скільки би хтось себе не тягнув за вуха, та? Бачите, я даю коментарі, ви можете почитати в Ютубі, в Фейсбуці появляються пані Олени про Америку. Так, що там, тіктокери, ви як? Інстаграмчики. Супер, напишете ваш досвід співпраці з злодіями за межами кордону. Я вже розповів, якщо вам буде цікаво, послухайте цю трансляцію до кінця. А я переходжу до запитань. Дивіться, є запитання, які насправді важливо розуміти. Дуже багато їх задають за межами нашого супроводу. І, до речі, внутрішньо теж. Чи є в мене якісь застереження чи заміна, якщо я маю рефлюкс, герб? Дивіться, язва та сильний гастрит потребують повільного впровадження через споживання, наприклад, через шкоду сирих овочів. Ну, відносну шкоду. Багато людей мають проблеми зі шлунком. Статистика говорить, зараз 90-95% людей відчувають шлунок. А люди не повинні відчувати шлунок. Дорогенькі, забудьте, якщо у вас болить шлунок, ви вже не здорова людина. От не можна відчувати ваш шлунок і вважати себе здоровою людиною. Треба займатися цим. Я не кажу, що язва, наприклад, та виразкова хвороба, вони не проходять отак за день. Якщо ви то робили впродовж 10 років, досягали такого вершини ентузіазму та там дисбалансу у шлунку, то як ви хочете швидко це виправити? Ні, в жодному разі ви це не виправляєте швидко. Ви маєте себе застерігати. Навіть корисні продукти в той момент треба вимикати. Та? От, наприклад, по гербу, та, по рефлюксу, я би взагалі, от, якщо є рефлюкс, там, печія легенька, не звертав на це сильно уваги, та, і домішував там до сирих овочів, чи там до листь різних, тобто до цитрусових, я би домішував трішки оцту яблучного. Але якщо у вас є, наприклад, язва, ну або сильний гастрит такий болючий, то треба готувати овочі на пару. Рекомендації запишіть собі, можливо, у вас є рідні, близькі, яким ви зможете це порекомендувати, хоча б 2 тижні. От в раціональному харчуванні, коли я прописую меню, люди з такими проблемами приблизно 2 тижні харчуються з пом'якшеною клітковиною, бо клітковина є великою, ну, щоб ви розуміли, клітковини є дуже багато типів. Самі основні, які для людини, це там пектин, целюльоза, інулін, гемацелюльоза, є дуже багато типів клітковини, але ці самі основні, які ми споживаємо з продуктів, вони можуть давати сильний тиск на шлунок. І нам не потрібен цей тиск. Нам взагалі це не потрібно. Нам це не цікаво. Нам потрібно зменшити навантаження. В подальшому, коли зменшується больове відчуття, збільшувати, наприклад, яблучний оцет. Бо pH шлунку має бути кисле. Коли люди приходять, Ростик, я хочу закислити, я хочу розкислити мій організм, бо я прочитала книгу про pH. Боже, дорогенькі, що ви будете закислювати? У вас з ануса кал виходить 9 pH, а шлунок у вас 1,5 має бути, а ротова порожнина 5,5. Де ви там збираєте щось залужнювати? Де ви будете? Ви трішки розберіться в фізіологічних там речах людини, тобто біологію ви вчили, вчили, ви знаєте, що організм сам має буферну зону. pH крові, він майже незмінний, там 7,4 з копійками. Зміна 0,10 туди, 0,10 туди, загроза життю. Тому буферні системи, лімфатична система, інші буферні системи завжди реабсорбовують, балансують кров. Так, якщо ви будете пити там цілий день оцет, ви собі нашкодите. Але якщо ви будете робити розумно, раціонально, те, що я вам зараз проговорю, ви, по-перше, позбудетесь болю в шлунку. Всі мої рекомендації я рекомендую узгодити з вашим лікарем, особливо якщо у вас язва або проблеми з шлунком, та, ви протектори приймаєте якісь. З тим треба бути дуже обережними, бо одного разу приходить чоловік з Норвегії, приходить буквально 1 місяць тому, прийшов учасник, і що ви думаєте, я його відправив на долікування. Він приходить такий щасливий, каже: Ростику, я так давно мріяв вже з вами починати працю, та,
чи є для мене місце. Ми поки йому знайшли місце, ми поки його долучили туди. Розумієте? Він приходить тиждень часу, все. Тиждень часу людина знову відчуває болі. Я кажу, давайте ми розберемося зараз з вами, чому ви відчуваєте болі, що ви приймали. А виявляється, лікар дуже розумний лікар, дав йому протектори, забрав в нього симптоми, і людина, як щасливе козленятко, бігає, підскакує, каже, боже, як класно, я такий здоровий. І коли ми з ним збільшили кількість свіжих овочів, тому що я завжди розпитую формулярі, в мене така деталізація. Людина приходить, я стаю її провідником, я за неї відповідаю. І мені треба зібрати максимальну кількість інформації. Людина пише, болей в шлунку не було. При споживанні там лимону болей немає. Та? Тобто, ну, відсутні болі. Прикольно. Там. При великій споживанні, наприклад, застіллі немає болю, немає тошноти, немає спраги. Добре, багато запитань. Там, сухі лікті, п'яти. Все я це збираю для того, щоб дізнатися, як людина взагалі функціонує. І ось багато лікарів, що роблять? Вони забирають симптоми. Ну, блін, це ж просто, забрати симптоми в людини протекторами. Статини ті самі приймають при високому холестерині. Ну, вибачте мене, це гра. Завжди тебе буду підтримувати, твої рілси. Пані Олено, дуже дякую. Дякую вам, дякую, що я можу служити для вас по цілому світу, що я можу служити на таку прекрасну аудиторію, як ви, мої дорогенькі. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Привіт всім. До речі, напишіть, будь ласка, хто мене чує, підтримайте лайком цю трансляцію. Поставте якийсь лайк, трошки тисніть, щоб воно просувалося в люди, щоб люди розуміли, що вся правда, вона має бути раціональною. Тобто, що підхід має бути раціональний. Бо зараз вже як придумали там не то каштанову дієту, не то голівудську, не то сиреникову. Боже, стільки тих дієт, стільки того всього. Мене деколи аж, ну, я людина добра, я люблю людей, так? Але що не зроблять люди заради того, щоб вам щось та й таке нав'язати, щоб зібрати з вас трохи тих лайків, знаєте, щоб зібрати з вас якісь там гроші за марафони, супер класні, а ви потім розгрібаєте з вашими проблемами по здоров'ю. Навіщо вам ця штука? Завжди думайте раціонально, завжди просувайтесь раціонально. Я дуже радію, що ви дивитесь мій канал, ви знаєте, що є десь правда. І мені це приємно. Давайте далі. Чи вода з оцтом входить в кількість споживаної води в день? Чудове запитання, учасники задають супроводу. Я, наприклад, кажу, що входить, бо крім того, що я прописую норму денну води в день учаснику, я ще враховую приблизно орієнтативний такий... Ну, орієнтація в мене на те, що фрукти і овочі теж дадуть воду. Ну, щоб ви розуміли, фрукт від 50 до 90% має води, залежно який фрукт. Овочі так само десь 60-85. Тобто, я завжди враховую, що десь 3 літри обороту води має бути в людини. А коли вона споживає приблизно 1,5-2 кілограми їжі, о, ви зараз кажете, Ростику, 1,5-2 кілограми їжі на дієті, ти точно все добре рахуєш, бо я чула, що треба давати 1500 кілокалорій. Ні-ні, людинки, вам треба давати мінерали. Вашому тілу не треба калорії. Воно само знайде, як себе забезпечити енергією. Енергія – це зараз самий дешевий ресурс. Дефіцити світові по цілому світу, кожній країні, зараз от дефіцити, якщо взяти самі топові дефіцити, це дефіцити там трьох мінералів – магнію, калію та цинку. Потім брати по вітамінах, група Б там досягає вище 50. 50-60% дефіцит. Розумієте? Там треба дивитися завжди більш просторіше. Тобто відкривайте оті шори, які вам накладають зовні всі дієтологи, і кажуть, оця тарілка має 1100 кілокалорій. Ну і що, що вона має 1100 кілокалорій? Якщо ти будеш їсти тих 1100 кілокалорій, в тебе через 3-4 дні буде дефіцит. А в тебе кожного дня, коли ти прокидаєшся, є дефіцит. Кожного дня ти, наприклад, маєш дефіцит магнію. І що? Якщо ти не будеш його постачати, ти будеш хворіти, погано спати, в тебе будуть погані самопочуття, в тебе буде погане травлення, в тебе будуть погано працювати м'язи, ти будеш мати апатію, в тебе не буде енергії на тренування. І такий тренер приходить, каже, так, ти з'їв курку з рисом? Ти такий, так, я з'їв, але в мене немає енергії тренуватися. Не говори, має бути мотивація, дивись на мене, я такий сильний. Ти думаєш, блін, тренерка або тренер реально трохи довбануть. Якого ти мучиш людину тренуваннями, якщо ти, по-перше, не забезпечиш її всіма мінералами. Ну от людина сама має від того, що в неї надлишок, хотіти тренуватися. А не тому, що ти силою волі тягнеш в зал. Так ніхто не витримає.
Я завжди кажу учасникам, не спішіть, повільно, можете взагалі зараз ігнорувати тренування, бо в мене входить тренування в програму. Я кажу, ви можете зараз просто брати і тренуватися, коли у вас буде бажання. Або так, як вам комфорт. Ну, наприклад, почати ходьбу, ходити, так? Ну, похудіть трошки. Немає сили ходити? Боже, поповзіть в якусь сторону, там, не знаю, порозтягуйтесь вдома при нагоді, чуть-чуть. А потім, коли ви вже будете впродовж тижня-двох гарно харчуватись раціонально, енергія буде бурлити з вас. І тоді вас не треба буде навіть заставляти тренуватись. Ви такі, вау, у мене хоч... я хочу туди, а я ще би туди хотіла, або хотів, Енергія має йти ззовні, точніше з внутрішньої сторони, назовні, для того, щоб ви хотіли щось робити. Запам'ятайте це. Добре. Чи вода з оцтом? Так, якщо я зранку приймаю гормони і таблетки від тиску, то як пити оцет? По-перше, якщо ви приймаєте пігулки, пігулки в даному випадку ви узгоджуєте це з лікарем. Так? Як їх краще приймати, з чим поєднувати, і взагалі в рецепті має бути прописано. Тому що пігулка, пігулці – різниця. Так? Тому що багато є насправді пігулок, які взагалі там мають прийматись без їжі, без будь-яких там споживань. Є пігулки, які не потребують сильної кислотності. Є пігулки, як протектор, наприклад, для шлунку. Тоді, звісно, протектор з оцтом приймати не варто. Та? Тобто, або давати навіть оцт салат і їсти салат після протектора. Це безглуздо. Тому такі моменти тонкі, як от ви приймаєте, наприклад, там протектори для того, щоб не пік ваш шлунок, скажімо так, збільшити, залужнити шлунок для того, щоб він став подальшому ще більш хворобливіший. Тобто шлунок – це кисле середовище. Ви маєте туди запхати метал, він має розтопитися. А виходить так, що вам протектором просто роблять його залужненим, і вже не так подразнюється оболонка. Відповідно, шлунок такий в шоці, що відбувається, пепсин не добре працює, білки не засвоюються, колаген псується, ви старієте просто з кожною хвилиною. Ви дивитеся, блін, вчора ще я був молодший, а сьогодні вже так постарів, шкіра вже не така. Ну, це так, утрирую трішки, але все рівно. Тобто ви можете бачити, що ваша енергія падає, тобто треба за цим всім слідкувати. Які аналізи здавати? О, я завжди, коли людина приходить, рекомендую надіслати мені загальний аналіз крові та сечі. Подивитися. Подивитися, чи немає, наприклад, збою по глюкозі спочатку, так? Ну, показник по глюкозі для мене важливий насправді. Як стоїть холестерин? Який діапазон ліпідопротеїнів низької та високої щільності, так? Тобто, як взагалі стоїть сам холестерин, в якому діапазоні? Тригліцериди як знаходяться? Тобто, багато таких от формацій, наприклад, навіть той самий креатинін для мене цікавий. Як працюють нирки, як взагалі йде вивід? Як правило, я можу побачити збій у креатиніні, коли людина має сильну набряклість. От переважно люди, в яких там набрякають кінцівки, ноги, наприклад, в кісточках набрякають. Та? Ну, в крайньому випадку вже руки починають розпухати. Ось тут, наприклад, кисть 20, та? Або там нога 25. Ну, ти вже можеш зрозуміти, що погано виводиться, застоюється рідина, і креатинін, в принципі, має бути високий в цієї людини. Треба приступати до роботи з високого калію. Але приступати з високого калію ти не можеш, якщо ти не знаєш, як на людини шлунок працює. Тому що високий калій може призвести до того, що людина буде відчувати сильний дискомфорт. В шлунку мається на увазі. Тому дуже багато поєднань. Ви завжди відслідковуєте свої базові стартові речі, якими ви прийшли. І тоді вже починаєте діяти. Так. Як ви? Ви в темі? Ану, поставте лайк, поставте, підтримайте, щоб я знав, чи ви ловите тему. Якщо у вас є якісь коментарі, запитання, ви, будь ласка, напишіть мені. Розкажіть про раціон. Розкажіть про раціон. Цікаво ж почути, правда? Давайте я вам розкажу от про раціональне харчування, яка в нас є заздалегідь готова відповідь саме для наших клієнтів, щоб відділ зовнішньої опіки, от, наприклад, Анна Марія, можливо, хтось з нею вже спілкувався з вас, вона коли дзвонить з клієнтом для того, щоб підібрати якийсь пакет саме для цієї людини, щоб максимально направити її в то русло, та, бо є я сам, я з куратором, я з Ростиславом Романівим, з євродієтологом. Тобто, треба виявити стартовий рівень. Та, можливо, краще я сам спочатку, можливо, з куратором, якщо там ситуація базова і
хочеться десь зекономити, та, коли є, наприклад, можливості фінансові і бажання сильне, та, можна вже брати, наприклад, супровід зі мною, ми там будемо працювати персонально. І от я розповідаю, цей раціон, це не той випадок споживання їжі, коли мені дехто розказує, що звикли зранку випити одну каву і вже приблизно о 18-й один раз з'їсти 200 грам салату. Та? Тобто, ви маєте зрозуміти, що банальні шаблони, які зараз ви бачите в соціумі, вони не працюють. Тобто, в нас є, по-перше, гнучкий раціон. Ви коли захочете, ви їсте. Але у вас є одна важлива річ. Ви маєте з'їсти. Об'єм їжі ви маєте з'їсти. Максимальний грамаж найкраще. Формат приготування їжі обговорюється залежно від того, як працюють ваші органи трави. От представте собі, так? У вас не має бути такого, що там після 18-ї я не їм. Одне, що я можу рекомендувати, це за годину до сну не наїдатись, тому що насправді високий об'єм клітковини активовує шлунковий сік, і тоді можуть бути маленькі дискомфортики. Так? Тобто краще за годину до сну не перестати їсти. От, раціон багатий на різноманітного плану продукти, основою яких є зелень в об'ємі 60%. Бачите? Цей метод раціонального харчування про те, що ми без шкоди для організму, без таблеток і без хімічних добавок поступово йдемо до зміни власних звичок, які вже як наслідок дозволять нам схуднути. Тобто, ви можете зрозуміти, що база – це забезпечення мінералів по раціону. От я завжди хочу, щоб ви от відкрили собі просто ворота в новий світ, і в тих воротах ви бачили, що завжди ви можете направитись до забезпечення мінералів, раціонально. Але, крім того, забрати продукти, які можуть нав'язувати вам погане засвоєння тих самих мінералів. Дуже важливо це зрозуміти. Є продукти, наприклад, які зв'язують важливі мінерали і не дають вам їх засвоїти. От представляєте собі? Ви скажете Ростику, а що це за такі продукти? Сочевиця. Будь ласка. Сочевиця. Ви їсте сочевицю? Гречка. Ну, гречка не в такій мірі, добре. Висівки. Нут. Рис частково. От ви його з'їли, і в подальшому з'їсте, наприклад, там, салатик. Оце поєднання буде перешкоджати вам засвоєнню. Ви, напевно, не дасте мені збрехати, якщо я вам скажу зараз, що у вас були, наприклад, сильні газоутворення, після того, як ви поєднали, наприклад, там, салатик з сочевичкою, та, от, наприклад, або з нутом з'їли, сильнющі, або бобові, та, тобто оцей газоутворення, метеоризм, це несприйняття мікрофлорою вашої їжі і плюс на фоні цього погане засвоєння вашим кишківником мінералів. От і все. Тому що нам і цьому допомагають бактерії, плюс ви пошкоджуєте глікокалікс в вашому організмі. Плівка, яку створюють ваші клітини. От цей слиз, який на рибі, це той самий глікокалікс, який створює ваше тіло. Тобто для того, щоб захиститися поверхню. Завжди це активовуйте. Сахарозамінителі можна використовувати? Цукрозамінники. Питає людина, чи можна замінники цукру використовувати. Для чого? Якщо ви не можете жити без солодкого, проблема не в тому, що ви любите солодкі. Проблема в тому, що у вас збита підшлункова. Ну, якщо ви подивитеся на функцію гормонів, які сигналізують, що вам треба цукор або щось підсолоджувачі якийсь, та, то ті гормони, як правило, гормони стресу, гормони підшлункової, глюкагон, інсулін. Наприклад, бета-клітинами виробляється інсулін. Глюкагон виробляється, знаєте, якими клітинами? Альфа. І от коли до мене приходить діабетик першого типу, який вже на інсуліні там 10-15 років, в ньому дуже чітко це видно. Людина колить інсулін після кожного прийому їжі, і в неї або в нього є проблема. Коли вони переходять в раціональне харчування, ми можемо відслідковувати, що людина перестає колоти великі дози інсуліну, але гормон, який має швидко відреагувати на спад цукру, глюкагон, в той момент не так функціонує, як потрібно, і викликає сильні, такі, знаєте, взлети та падіння цукру. А там емоційний підйом адреналіну або спад адреналіну. І людина на тому стресі починає заїдати. Починає їсти, починає наповнюватись. От тут треба дивитися правді в очі, добре? Поставте, будь ласка, плюсики, лайки, якщо ви зараз в темі, ви розумієте, про що я говорю, якщо ні, обов'язково пишіть ваші запитання. Давайте так, ще два запитання розбираємо і будемо їхати далі. Перекуси ж не обов'язкові? Запитання.
перекуси ж не обов'язкові, правильно? Дивіться, що таке взагалі перекус? От перекус, давайте візьмемо реальність для перекусу. Люди, які перекушують, особливо нераціонально, це люди, які гормонально десь звикли. Тобто є певні там обставини сімейні, коли у вас мама з дитинства, ну не знаю, як ви виховуєте ваших дітей. Коли в мене доні, наприклад, плакала, ми завжди аналізували спочатку, там, чи в неї памперс сухий, чи в неї там немає жодних страхів, чи їй не холодно, так? А тоді ж давали їсти. Бо більшість мам як роблять? Плаче дитина? Закрили рот. Або дали сісю, або там щось там подоросліше вже, після 5 місяців там вже якісь натерті продукти. І дитина звикає. Я їм тоді, коли мені холодно, мокро і страшно. Є така штука. Але це все можна міняти. Хороша новина, що це все міняється, це затирається, це підсвідома програма, вона затирається. Але коли ви харчуєтесь нераціонально, і ви перекушуєте, при тому дуже часто перекушуєте, вас просто тягне на їжу, ви голод відчуваєте, у вас є спрага постійно. Ви п'єте, у вас є спрага. Ну, у мого батька, покійника, який, скільки я його знаю, от свідомого віку, в нього завжди була спрага. І в нього не було спраг лише тоді, коли ми з ним працювали півроку на раціональному харчуванні, які йому в свою чергу протягнули 3,5 там, роки життя. Тобто йому лікар поставив діагноз, сказав 2 тижні, прощайся з рідними, тобто в тебе вже скоро кишка порветься. От просто дирявий кишківник. І він дзвонив з страхом в очах, ми з ним проговорювали це. І хто-хто, а він відчував постійний голод, він постійно до того перекушував, він постійно мав спрагу. І по факту, коли він перейшов раціональне харчування, місяць часу, спрага десь зникає, він все не може з'їдати, бо голоду нема. Каже, Ростик, я так скучно жити без перекусів, каже. Я, каже, деколи заставляю себе все їсти, але він почав сумувати за тими часами, коли він там то якусь там чебуречну зайшов, то в якийсь там ресторан зайшов. Просто тому, що в нього були якби чекпоінти. Він дуже багато їздив на автомобілі, в нього було так, там зупинюсь в ресторані, там я поїм це. А там борщик смачний, а там, значить, дуже мила там господиня, я там заїду, поїм на пироги. І він тим звик проявляти любов до себе. Тут багато незрозумілих роздоріж, на яких потрібно знайти, в якому випадку виникає голод. Багато людей перекушують через стрес. В раціональному харчуванні ви можете їсти скільки завгодно. Хоч кожен день велику кількість їжі. Тобто, у вас є об'єм їжі, який треба з'їсти впродовж дня. Та перекушуйте хоч скільки захочете, бо я завжди враховую програму індекс глікемічний і інсуліновий. Глікемічний і інсуліновий індекс – це індекси, які вам допомагають не збивати роботу вашого метаболізму. Не збивати роботу вашого метаболізму. Якщо ви будете перекушувати булочками, печивом чи якимось там дієтичними суперпродуктами, дивіться на глибину переробки цього продукту. Ніколи не ведіться на кількість жиру та цукру в ньому. Якщо це якийсь там, знаєте, сухарик, і ви такі, боже, це ж сухарик, це ж дієтичний. Ви знаєте, який глікемічний інсуліновий індекс цього сухарика? Бо ви розумна людина. Ви знаєте, як вами можна маніпулювати. Але деколи ваші гормони стараються вас туди кликати. Деякі люди перекушують некорисними продуктами, бо вважають їх корисними, страждають від цього, та вже краще ту булочку з'їжте, більше користі буде. Розумієте? Пішли плюсики, дякую. Все, ловити, значить, супер. Давайте тоді ще одне питаннячко і будемо завершувати з вами. Які горіхи потрібно? Не жарені? Так, питають. Треба зрозуміти, в яких цілях ми споживаємо горіхи. Багато людей їдять горіхи, тому що якби вони корисні. Які горіхи корисні? Які горіхи не корисні? От якщо ви будете їсти будь-який там бразильський горіх, грецький горіх, будь-який горіх, і ви будете відчувати гіркоту, можете їх сміло викидати. Ростику та переводити продукти. Ну, добре, ви тоді переведете з ненасичених в насичені жири. Глікемічний індекс такого продукту зовсім інший, буде тиск на шлунок високий. А вам треба з горіхів хороші омеги отримувати. Альфа-лінолейнова кислота, яка знаходиться в великій кількості в горіхах, з якої ви потім можете робити ДГК, так? Це от смак
просто смачно має бути. Якщо гірчить, виплюньте. Не давайте цього. Декозогексоєнова, екозобендоєнова, альфа-лінолевова. От коли ви їсте, наприклад, з ваших продуктів харчування тільки з рослинного походження, ви отримуєте велику кількість альфа-лінолевової кислоти, і після того вона вже йде в формацію інших омех. Розумієте? Але коли от берете, наприклад, рибу холодну, та, холодного моря якогось, бо зараз всі переважно на фермах теплих виводяться, та, от, з Норвегії, кажуть, хороша риба. Ну, теж поняття відносне. То вже краще добавку прийняти омеги, яка, в принципі, по стандартах має мати. Тим більше зараз це вже виявили, що омега – це гормон. От можете подивитись на дослідження на Ланцеті про омегу-3. Говориться, що це гормон. Прикиньте. І вже більший контроль за цим. Тобто вже омега-3, просто там риб'ячий жир і омега-3, ну вже так виробники не обманюють. Ну, залежно від країни, та, в яких закон вже приймається, довго йде слідування цим правилам, а в яких, наприклад, лише йде адаптація. Тому омега-3, наприклад, яку ви хочете, ну, відносно омега-3, там одна омега стоїть, альфа-лінолевова, тобто ви їсте, вони не мають гірчити. Якщо гірчать, ну, це повід задуматись. Та? От, а смажити горіхи, чи взагалі додавати солі, вбивати просто всі поживні речовини. Максимально, що отримаєте, це клітковину, але так, як вона буде пропитана жиром, бо при смажці я не бачу інших варіантів. Ви лише нашкодите вашому тілу, вашому організму. Розумієте? От вам зайшло? Розумієте, от, наскільки прості, банальні правила можуть перемикати вашу реальність? Розумієте? Так. О. Супер. Так. Ну, клас. Дякую вам. Дякую, що ви всі такі в мене розумні. Боже, мені так приємно з вами працювати. Така аудиторія прокачана. Вже тут бачу багато людей, які були з мене на супроводах. Так? Тіктокери, от, Інстаграм. Прекрасні ви, прекрасні. Я, знаєте що, я вас навіть попрошу, якщо ви хочете запис цього ефіру, обов'язково напишіть нам в приват. Анна Марія, якщо ти будеш дивитися зараз цю трансляцію, можливо, ти мене чуєш прямо в ефірі, давай ми збережемо і поділимось чек-листом з тими, хто нам напише в приватні повідомлення. А тим часом ви можете собі сканувати, хто ще в нас не є в міні-курсі, який може допомогти вам зрозуміти раціональне харчування більш прозоро. Хто не є, то от сюди переходьте. Клікайте прямо сюди. Це дуже цікаво, дуже-дуже захоплююче. Я там просто розповідаю на таких емоціях, на таких енергіях. Хто не бачив ту трансляцію спочатку, я рекомендую вам передивитися її в Ютубі чи в Фейсбуці. Чому? Тому що я розказав ще до того одну секретну інформацію, як вчора пограбували мій автомобіль. Вчора буквально вночі пограбували, та, через мою помилку, але це було з Іспанії, кому цікаво, теж послухайте. Щоб ви не будували ілюзій, що там, десь, за кордоном, супер-гіпербезпека. Ні-ні-ні. Таке обережність, уважність, треба завжди за цим слідкувати. Ось. Тому я бачу, що ви зараз, от, хто зараз сканує собі код, дивіться, в Ютубі, в Фейсбуці, от проскануйте цей код, переходьте на сайт, проводьте номер телефону, реєструйтеся. Вартість курсу $267, зараз для вас нуль. Ви заходите, реєструєтесь, і в подальшому, хто прийде сьогодні туди, до вас буде прив'язаний наш відділ турботи зовнішньої. Зовнішня турбота наша. Знаєте що? Хто це? Зовнішня турбота – це та людина, яка запропонує вам. Я напишу, от напишіть, будь ласка, там цій або цьому учаснику, цій учасниці, запитайте, як в неї справи, і дзвоніться з нею. Тобто відділ турботи зовнішньої завжди працює, щоб вас направити, вам допомогти. Анна Марія вас набере, з вами поспілкується, допоможе вас, якщо виникнуть якісь запитання по цьому безкоштовному курсу. Бо моя місія – допомогти мільярду людей, розумієте? Мільярду людей. І якщо я зараз буду розсіюватись на це, на якісь маленькі нюанси, тобто там брати гроші за цей міні-курс. Для мене не буде ця внутрішня етика. Я беру гроші там, де я затрачаю найбільше часу. Тут ми зробили за 2 місяці цей курс, дошліфували його максимально. Хто ще не перейшов, скануйте код, отримайте його безкоштовно. Плюс автоматично ви отримаєте можливість поспілкуватися з нашою зовнішньою опікою.
обов'язково переходьте. Або в профілі, в головному посиланні теж він є. Запригуйте туди, входьте в світ раціонального харчування, тут весело, тут прикольно, ви будете виходити в зовсім іншими енергіями. Якщо вже просто дістало бути людиною, яка виснажена, яка втрачає віру в майбутнє, ну, пора міняти щось. Я тут на тому шляху, щоб вас підтримати. Бо хто вас підтримає, якщо не та людина, яка зацікавлена підтримати таку велику кількість людей, бо це моя місія. Розумієте? Немає нічого такого, як сходяться два таких пазли один в один і будують якийсь вимір, якусь картинку. Переходьте в профілі, в шапці профілю, для вас лінк, це ще раз нагадую, як врятувати своє тіло від жиру та здобути потужну енергію. Курс вартістю $267 ви отримаєте за нуль плюс підтримка нашої зовнішньої опіки, де людина вас може набрати, з вами поговорити, уточнити все, що вас найбільше цікавить, допомогти вам розібратись трішки в раціональному харчуванні. Ця людина, вона не є дієтолог, у нас є куратори-дієтологи, які ведуть. Ця людина дотична до всіх наших продуктів. Це людина, яка працює з великою кількістю людей зовні. Це Анна Марія. І вона вас набере, з вами поспілкується. Тому скануйте код або переходьте в шапку профілю, реєструйтеся. А я зараз буду завершувати, мені пора вже виїжджати, доня мене зачекалася. Я вам дякую, що ви були зі мною. Обов'язково ті, хто не бачив трансляцію з самого початку, подивіться, я там розказую таку секретну історію, про яку я раніше ніколи не розповідав. Подивіться внизу. А я дуже вам дякую за те, що ви зі мною. Я дуже-дуже сильно поважаю вас, ваш час. І поставте, будь ласка, лайки, якщо вам зайшов контент. От підтримайте цю трансляцію. Я буду знати, що для вас є інсайди, що вам це цінно. Благословінь тобі, пише пані Олена. Дуже дякую. Хочу запис. Добре, зрозумів, добре. Напишіть, будь ласка, в приват, хто хоче отримати додатковий чек-лист. Анна Марія вам теж надійшла. Все, мої рідненькі, я був радий вас бачити. Пам'ятайте, ваша довіра, мої знання допоможуть вам здобути енергію, потужну силу внутрішню, любов до себе, яку ви зможете в подальшому транслювати зовні і отримувати зовнішню любов в максимальній прогресії. Клас. Дуже дякую вам. Дуже дякую. Дякую за лайки, дякую за підтримку. Всім величезне, величезне дякую. Ютубчик, влог, дякую. Сьогодні нам поталанило припаркуватися в центрі. Важкезна сумка з водою, з різними штучками. Після того, як пограбували, Бог дав нам багато всього іншого. О, доня кличе. Все, йдемо. Давай, та сонечко. Знаєте, я сьогодні провів ефір, ви, напевно, його бачили. Ось. Багажник вже пустенький в нас, та сьогодні вже позабирали. Бажай, щоб не поколоти тата. От, зараз ми все паркуємо, закидемо сюди. Був повний сьогодні, перед пограбуванням. Ну, столу нема, крісла, і ще лишилась ковдра, і одна тряпочка для миття, та, Ангі? Може поколоти? Так. Добре, я, напевно, сьогодні вже не буду виходити в ефір, тому що мене ще чекає зараз раціональне доїдання. Я хочу вийти на рівень плюс 4 шкали. Так. А, дякую. Ось, і треба купу веселого доїсти. Зато я радий, що я вийшов сьогодні в ефір для вас. Зробив максимальну кількість корисного контенту, підтримав якось вас таким, знаєте, альтруїстичним способом. Мені подобається служити людям. Я дякую тим, хто був на цій трансляції. Пам'ятайте, підписуйтесь на мій Facebook, Instagram та TikTok. І там я завжди транслюю раціональне харчування. Я служу вам, я ваш провідник у світ раціонального харчування. Рано чи пізно ви там будете. Просто питання, коли ви собі це дозволите. Дякую вам. Ставте лайк цьому відео. Рухаємось вперед. До нових влогів! Де? Там! Вау! Як ж кілька? Скажи щось хороше. Вау, які у тебе гарні малюнки. Сама малювала? Малюнки сама малювала? Я то не коли. Ага. Я гуна таре. Ага. Мія, у я є. Вау, ну що, поїхали? Так.